Ви знаєте, я багато вже років в будівництві, їздив по різних країнах, був в Німеччині, в Англії, в Польщі, і Грузія, Турція, Ізраїль. Я скрізь дивився, як там будують, мені це було цікаво. І останні роки я роблю зйомки, фото, світлинки для того, щоб щось для себе взяти, а щось так раді цікавості. І тому, коли я спілкуюся, і мені люди доказ приводить аргумент, а от в Європі будують якісно і отак, або в Америці будують якісно, або в Канаді, або в Німеччині, або в Англії, да? То я скажу вам так, що найякісніше будівництво я бачив лише в Україні. І не тому, що у нас будують найкраще, я просто бачив більше об'єктів лише із-за цього. Але аргумент, що якість – це Європа або Америка, раніше викликала в мене посмішку, а зараз навіть трошки огиду, тому що це показник того, що людина зупинилася в своєму розвитку. Зараз це відео, котре прислала мені підписчиця з Австрії, центру Європи, якість будівництва. Тому, якщо ви хочете комусь щось розповісти про якість, я вас прошу. Не кажіть про Європу, Америку, Канаду. Це смішно.